У головному управлінні ДПС в Закарпатській області нагадують, що в разі погашення у повному обсязі платниками податків суми податкового боргу, що виник станом на 1 листопада 2020 року, та за умови сплати поточних податкових зобов'язань в повному обсязі штрафні санкції і пеня, що залишалися несплаченими на дату повної сплати такого податкового боргу, підлягають списанню у порядку, визначеному для списання безнадійного податкового боргу, за заявою платника податків. Положення даного пункту не застосовується щодо великих платників податків, що відповідають критеріям, визначених під пунктом 14.1.24 пункту 14.1 статті 14 Кодексу, осіб, на яких поширюються судові процедури, визначені Кодексом України з питань банкрутства, осіб, стосовно яких наявні судові рішення, що набрали законної сили, якими розстрочено чи відстрочено стягнення податкового боргу. Також банків, на які поширюються норми закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, та осіб, які мають податковий борг з митних платежів. Крім того, до даної категорії відносяться особи, які мають заборгованість зі сплати санкцій та порушення законодавства у сфері зовнішньоекономічної діяльності та пені. Тому у разі надходження до територіального органу ДПС заяв про участь у процедурі та присвоєння її вхідного номеру в цьому органі підпадали під зазначені вище виключення, таким платникам у 5-денний строк від дати реєстрації заяви направляється аргументована відмова у списанні, скасуванні та зменшенні штрафних санкцій. Платники податків, які мають право на участь у процедурі, можуть подати заяви до 9 червня цього року до контролюючого органу.